Немовлята із вродженими вадами розвитку, з екстремально малою масою тіла, передчасно народжені – усі вони потребують особливого догляду, а подекуди хірургічного втручання та реанімування. Завдяки благодійникам медпрацівники Хмельницької міської дитячої лікарні можуть робити це швидко та якісно. Восени завдяки нашим польським благодійникам, а також завдяки нашому лікарю з відділення невідкладної допомоги, нам вдалося отримати 2 відкритих реанімаційних системи фірми Драгер. А скажу, вони не пустують. Практично щодня там знаходяться малюки, які потребують реанімаційної допомоги. Відколи у медичному закладі з'явились ці обновки, лікарі врятували життя уже більш ніж 10 новонародженим. Це дуже круто, що є такі благодійники, адже фірма Драгер, це дуже класна фірма. Ці реанімаційні системи не є новими, але вони в дуже класному такому збереженому стані, вони практично нові. Крім того, ще можу сказати, що це відділення реанімації. Крім того, неонатальне відділення, ми отримали також ще один відкриту реанімаційну систему і інкубатор фірми Драгер. Вони всі пройшли гарантійне обслуговування в робочому стані, з датчиками, вони прекрасні. Серед отриманого обладнання від благодійників, зокрема закордонних, також ультразвукові діагностичні системи, концентратори кисню та навіть автономна сонячна станція. Ми вдячні за допомогою, але на цьому зупинятися не варто, тому що, на жаль, наприклад, ті апарати штучної вентиляції легень, які ми маємо, вони вже застаріли. Щоб якісно надавати допомогу саме таким найуразливішим немовлятам, все-таки кожного року з'являються нові апарати з новими функціями. І ми надзвичайно прагнемо, щоб в нас було принаймні 3-4 апарата такого експертного класу, як ми оцей один отримали, тому що, в принципі, цього одного нам достатньо мало. Всього у 2022 році Хмельницька міська дитяча лікарня отримала благодійну допомогу на суму понад 11 мільйонів гривень. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.